Всім привіт. Мій позивний Вікінг. Ось я командир мінометного взводу. Мені в цілому дуже цікава, скажімо так, міфологія, сама релігія скандинавців, так. І якось я цим цікавився, і хлопці просто сказали: слухай, ну так, всього тобі позивний. До цього в мене просто не було, тому що я, скажімо так, перший раз виїхав тоді на ротацію. Ось і так зародилось, що вікінг. Все, почали дергати, смикати мене за бороду, казати: ти тепер вікінг. В 2020 році я отримав вищу освіту, ось, але не за спеціальністю військовою. Так, це металургія. Ось я магістр, хімік-технолог металургії човуну. Я вирішив, що буду будувати кар'єру військового, тому що у мене в цілому в сім'ї майже всі військові. Батько, дядько і брат двоюрідний. Ось. І тому я, недовго думаючи, пішов до військкомату і почав свою службу в 2020 році влітку. Ось. І з того моменту, скажімо так, продовжив служити, будувати кар'єру. Спочатку я був командиром, прийшов солдатом, звісно, поїхав на навчання. Отримав сертифікат молодшого сержанта, сержантський сертифікат. Ось пройшов навчання, став командиром відділення в зенітно-артилерійському взводі. Ось я був командиром зенітної установки ЗУ-23-2. Ось. Після чого мене пересунули на іншу посаду, на командира БТРа. Ось це взвод ПЗРК вже, то БТРи були в взводі ПЗРК у нас. Ось після чого вже почалася повномасштабна війна. Ось частина наших хлопців, батальйонна група була в Маріуполі, які потрапили до полону. Ось. І мене вже потім поставили на вищу посаду, так як хлопці поїхали і були звільнені посади інші. І я став головним сержантом батареї. Ось. Після чого вже рік я так проходив головним сержантом, і мені вже запропонували, кажуть, в тебе є вища освіта, ти можеш отримати офіцерське звання. Ось, і далі будувати свою кар'єру. Не потрібно їхати там вчитися, наприклад. Я недовго думаючи, погодився, там подали всі необхідні документи, я отримав звання молодшого лейтенанта. Ось. І вже став командиром зенітно-артилерійського взводу. Ось, після чого вже я був командиром групи МВГ. Це мобільно-вогневі групи, які боролися в нашому місті з шахідами, так званими. Ось, і після чого вже був переформат нашого підрозділу, там, де з'явився вже мінометний взвод, ось, то я вирішив, що потрібно йти туди, тому що артилерія в цілому мені подобається, я зацікавлений в цьому. Ось, і, скажімо так, поставили мене командиром мінометного взводу, і в складі цього взводу ми поїхали на ротацію вже. Був вересень, ось, ми виїхали на Вугледарський напрямок. Ми тримали, скажімо так, оборону, тому що там вже не наступають, там просто тримають оборону. Напроти наших позицій було вороже, окуповане, так сказати, село, де вони знаходились. Ось, і по флангам наші суміжники Збройні Сили України. Війна в мене відчулася ось в цьому, скажімо так, році, так? На цьому напрямку, тому що ми, коли потрапили туди, нам, скажімо так, не дали можливості, як то кажуть, звикнути до чогось. Ми приїхали і одразу в бій. Хлопці вийшли, ми зайшли, все, бойові дії, нас ніхто не питає, нас ніхто не жаліє, зі сторони ворога, звісно. Ось, і так ми почали, скажімо так, свою війну вже. Коли ми приїхали облаштовувати позицію, так, то ми заїжджаємо в посадочку, а там, звісно, нічого. Тобто це потрібно підготувати позицію для самого міномета, лінії окопів, так, де ми будемо переховуватись від обстрілів, для безпеки нашої вже просто там ходити. Ось. І потрібно вирити місце для проживання, тобто бліндаж. Ось. Це, як на мене, найскладніше, тому що не завжди погода дозволяє то зробити. Після того, як, наприклад, ми підготували позицію для міномета, зробили окопи так, щоб можна було ходити безпечно не по, скажімо так, самій верхівці, а десь там по-під землею, подалі. Ось, то вже починається робота для того, щоб зробити бліндаж. Ворог не спить, він так само наблюдає, він літає над нами, він фіксує всі переміщення, вони знають, що ми робимо і коли. Так само, як і ми в цілому. Тобто ми друг друга один одного бачимо. Ось.
І, скажімо так, найскладніше – це підготувати, це все зробити з нуля. Коли це вже зробили, так, ми вже там облаштовуємо сам бліндаж, там плівка всяка, там кровать робимо, якось, щоб утепляємось, там буржуйка або там газові горілочки, щоб, ну, не мерзнути, окопні свічки і тому подібне. До речі, дякую всім волонтерам за окопні свічки, тому що це дуже корисна річ, її можна використовувати в багатьох напрямках. Ось. І в цілому все там, ну, у нас все у військових, як то кажуть, налажено вже. Так, у нас все йде по сценарію. Ми приїхали, зробили те. Ось. Після того, як це вже все зроблено, це все маскується максимально, щоб ворог, скажімо так, менше бачив. Ось. І як тільки вже підготувала позиція, так, туди привозиться все, що необхідне для нашої роботи, і ми починаємо працювати. Працюємо ми наступним чином. В нас є аеророзвідка, тобто це з різних частин хлопці, там, з нашої, з суміжників, так. Вони піднімають пташку, вилітають до позиції ворога з різних сторін, тобто там хлопці також знають працювати, є схема. Ось. Як тільки вони, наприклад, бачать переміщення вороже, вони бачать, що росіяни зайшли до якоїсь хатки. Вони нам кажуть, дивіться, отака хатка, ось ось координати. Ми робимо розрахуночки, готуємо так звані кабачки. Ось це 120-та міна, її називають кабачком. Ось. І починаємо працювати. І кожен наш постріл, він коригується аеророзвідкою. Тобто ми самі бачимо, що транслює дрон, дивимося, куди упала міна, робимо коректування і працюємо. За час нашої роботи ми відбили 3 штурми. Ось це вони намагалися пробити оборону і, скажімо так, зайняти позиції поближче до нас. Але всі ці 3 штурми у них зовсім, як то кажуть, не увінчалися успіхом. В них ніфіга не вдалося, тому що, по-перше, піхота. Я дуже пишаюся піхотинцями, саме тими солдатами, які сидять безпосередньо на лінії зіткнення. Які перші зустрічають цей штурм і впитують в себе все. Майже все, що летить, воно летить в них. І пам'ятаю, почався один штурм на лівому фланці. Їхало 2 танки. Ось. І нам вже дали координати, ми почали наводитися, пташка це все дивиться. І ми почали працювати, і перша ж міна біля одного танку впала десь метра 3-5 метра від двигуна. Двигун трошки почав каптіти, ось танк щось в посадці трошечки замішкався, засуетився трошечки і почав здавати назад. І тут несподівано для нас всіх, привіт диким шершням. Ось це хлопці FPV-шники, які просто вмастили 2 FPV-шки в той танк, і той танк там і залишився. Один танк йому вдалося втекти, ось, тому що він був уже, скажімо так, міномет — це не та штука, яка проти танку працює. Так, були випадки, коли хлопці мінометом там в тяжку техніку так попадали і знищували її. Але це, скажімо так, фарт, це підфартило. Ось. Тому що у артилеристів вважає, рахується, якщо 30-40 метрів від цілі, то це ціль уражена. Тому що розліт осколки у нас 40 метрів у 120-ї міни. Ось. Це вважається, рахується вражена ціль. Кожен постріл ми посилаємо з надією, що ворога буде ставати все менше і менше. Ось. А що стосується самого села, де вони проживали, то вони повністю зайняли, ну, там, зайняли це село. Ось. І результатами нашої роботи, я скажу, ми знищили, як тільки приїхав, один міномет противника, який працював по нашим позиціям, по хлопцям. Ось. Після чого вже були знищені 3 склади з БК. Воно працювало, скажімо так, в тому напрямку. Міна трошечки там відвернулася, десь дивлюсь, попала, починає щось диміти. Ми туди ще, ну, вже конкретно в те місце, дивлюсь, просто цей вибух, воно все палає. Наш ворог бігає, суетиться. Полтавський поліб оцінив. За це я та декілька наших хлопців були нагороджені відзнаками від Нацгвардії. Там за доблесну службу, за відвагу, за стійкість. Тобто наша робота, скажімо так, була помічена, і ми свою роботу зробили
якомога краще. Тобто ворог себе відчував доволі таки вальяжно до нашого приїзду, тому що ми спілкувалися з суміжниками, кажуть, вони собі спокійно ходять по вулицям, їх все там влаштовує, вони на велосипедах люблять кататися. Це, до речі, такий атрибут росіянина, я вам скажу, тому що на місце, де ми заїжджали, воно вже трошечки, це хлопці наші пробили і визволили територію, і ми на цю територію вже зайшли, тепер тримаємо її. Ось. І коли бачимо не дуже живого ворога, так, рядом з ним завжди лежить велосипед. Це просто, я не знаю, атрибут. Ось. І тому вони кажуть, вони там себе дуже спокійно відчувають, по типу, коли навіть десь поряд щось зірветься, вони не жахаються, вони не тікають в укриття, вони просто йдуть далі, куди їм потрібно. Ось, але ми цю ситуацію трошечки змінили. Вони тепер не ходять. Інколи літають, але дуже інша історія. Сучасна війна, вона, скажу так, не дарма було сказано, що війна – це двигун прогресу. Тому що як тільки починається війна, прогрес йде догори. І навіть в армії, якщо, наприклад, ну, в цілому, візьмемо так, було 150 раніше різних напрямків, ну це так в цілому, це то зараз їх вже 250. Воно вже розвивається, дуже багато направлень. Ти можеш бути не тільки піхотинцем, ти можеш стати ким завгодно. Хочеш, можеш стати артилеристом, хочеш, можеш стати так званим літуном. Це ті, хто хлопці на дронах, навіть в дронах є ті, хто просто там наблюдають, а є FPV-шники, які знищують ворога. Там це дуже круто. FPV-шники – це бомба. Ти можеш стати снайпером, ти можеш стати танкістом, в любу бронегрупу попасти. Ну, було б, як то кажуть, бажання. Наприклад, комусь подобається в піхоті. У мене є в підрозділі чоловік, йому там 50, мабуть, років. Штурмовик колишній. Він каже, здоров'я трошечки вже не дозволяє робити так свою роботу, як потрібно. Каже, але каже, воно мені подобається. Каже, я себе не бачу якимось десь там сидіти КПП там, якось охороняти чи ще щось. Мені потрібно бойові дії, я не буду сидіти на гражданці. Каже, це потрібно робити, це моя робота, я знаю, як це робити. Наприклад, я себе бачу в артилерії, тому що я коли бачу результати своєї роботи, я не знаю, у мене посмішка на обличчі. Я розумію, що кожен вбитий ворог – це врятовані наші життя, наших хлопців. Все змінюється, все йде вже по-новому, і це нове ми якраз беремо для себе. Ось. Тварини, скажімо так, вони всю мою службу, так, де б я не був, це польовий вихід, це ротації бойові, так, тварини завжди є, були і будуть. Наприклад, в нас є кіт, позивний Тимофєвич. Це я йому дав, тому що до цього у нього просто не було ім'я, він був Сірко. Сірко – це також круто, але якщо кіт мій, то це вже Тимофійович. Дуже такий прикольний кіт, він жив у нас на позиції. Я дивлюсь, він такий трошки худенький, а знаю, що тваринки на зиму починають піднабирати. І я попросив знайомих волонтерів, кажу, як будете їхати десь біля магазину, а потім їхати до нас, купіть, будь ласка, корму. Там щось так для кота, тому що потрібно його кормити. Ось. Він не бризливий, він їсть те, що ми їмо, там мишок іноді підхомячує, але корм – це є корм. Ось, і вони привезли мені того корму, я там іноді міг собі дозволити виїхати купити. Я його відкормив до того стану, коли кіт вже навіть за мишами не ганявся, вони по ньому просто там бігали, його все влаштовувало. Ось. Скажу так, всі військові, я не бачив ще військового, який би там, наприклад, коли кіт до нього прийшов, якось там фиркнув на нього. Вони, ми любимо тваринок, тому що там це такий як момент релаксу. Ти розумієш, що в тебе ось маленька тваринка, вона на ручках, вона тебе розслабляє, вона така добренька, сіренька, м'ягенька. Ти обереш, то і гладиш, воно муркає. Також були собаки. Ось. Але собаки, вони такі, ви знаєте, коти вони більш домашні. Ось. А от собаки, вони там щось прийшли, ми їх покормили, погодували, вони собі побігли. Як би там не було, от скільки б ворог на нас не викидував свого озброєння, в них не вдається зламати наших хлопців. От ми розуміємо, в них більше, скажімо так, зброї, більше різноманіття цього озброєння. Але в них один фіг нічого не виходить. Тому що наші хлопці, вони мотивовані. Вони розуміють, на що вони то роблять, чому ми тут.
А вони вже, мені здається, почали розуміти, що вони не на своїй землі, вони не в себе вдома. Тому в них, я думаю, нема такої мотивації, як в нашій. Якщо, наприклад, вони йдуть на штурм, це дійсно м'ясний штурм, вони просто закидують наші позиції своїм м'ясом. Там дивишся з піхотних позицій, а там просто от в поле усіяне росіянами мертвими. Ось. Наша тактика не така. Наші не кидають там по 2-3 батальйони просто отак на м'ясо. Там хлопці діють дуже злагоджено, дуже тактично. Ось. Групами там по 10 чоловік, так, там чуть може більше, яка задача стоїть, там вже все це коригується. Тому хто б там що не казав, що наші якось там десь теж в м'ясних штурмах, тому що пропаганда працює зі сторони ворога дуже і дуже круто. Ми навіть на своєму напрямку це відчули, що вони там розказують про якісь перемоги. Ми їм трошечки позакидували, як то кажуть, за комірець. Ось тому, скажімо так, наше військове керівництво, воно намагається хлопців берегти. І, наприклад, керівництво, яке було з нами, я на особистому досвіді побачив, як вони бережуть людей, кожного. І коли, наприклад, командир каже, хлопці, копайте, окапуйтесь, він не хоче, щоб ті люди просто заморились чи задовбати їх, він хоче, щоб вони були живі. В цілому, який би там не був колектив, так, це люди чужі можуть на момент формування бути, так, або вже знайомі, вони всі там брати. Там нема такого, що хтось комусь не допоможе. Там перше, що ти питаєш, чим тобі допомогти. Наприклад, наші хлопці, вони, коли ми формували цей взвод, ось, всі з різних підрозділів, деякі хлопці з інших частин, у кожного свій досвід. Ось, вікова категорія там, від 20 до 55 років. Там це один організм. Це працює просто, я не знаю, фронт – це місце, де люди показують, хто вони є насправді. Не очікував, що вони можуть отак. Я, наприклад, не ставив багато ставок, як то кажу, на цю людину. Я розумію, так, він свою роботу буде робити, але не буде ніякої прям віддачі. А я дивлюсь, він просто все рве, там, кидає, він каже, давайте їх вбивати. Я кажу, ого. Ось. Тому, скажімо так, братерство на фронті – це дуже важлива річ. І воно якось зарождається само по собі. Тобто ми завжди готові прийти один одному на допомогу. Було навіть такий випадок, коли піхота сидить, і по ній почав працювати снайпер, і нашого хлопця було поранено. Ось. А так як позиції у наших, скажімо так, вищі, ніж ворог, ось, і ми почули, що є поранений, його потрібно евакуювати, але якщо зараз почнеться якийсь рух, снайпер буде працювати і далі. О, тому ми запропонували, кажу, давайте ми зараз димом заложимо просто полосу, дим почне розвіюватись, так, він покриє цю площу, і ми спокійно заберемо хлопця. Ось, було це погоджено, ми відпрацювали димовими мінами, зробили просто таку димову загороду. Снайпер, по-перше, нічого вже не бачив, і це допомогло нам приїхати забрати того хлопця. І, до речі, врешті-решт, стосовно того снайпера, ми зрозуміли, звідки він працює. Довгенько ми намагалися його, скажімо так, зловити на місці, але ми відправили йому кабачок прямо до його хати, де він був. Тому снайпера більше цього вже нема, він нікого не турбує тепер.